Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська. Я рада вас вітати, залишайтесь на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні, як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області. І з погляду на те, що сьогодні 6 грудня, 25 років Збройних сил України, сьогодні в нашій студії Лелека Віталій Миколаївич, доцент, кандидат педагогічних наук, заступник завідувача кафедри військової підготовки з наукової роботи університету імені Сухомлинського. Доброго дня вам. Здравствуйте. Логічно, що ви сьогодні в нашій студії, тому що саме ваша кафедра, вона в університеті займається тим, що веде перед призивну підготовку, так, викладачів готує, вчителів готує до призивної підготовки, або як захисту вітчизни зараз називається предмет у школі, так, і одночасно на вашій кафедрі. На сьогоднішній день кафедра військової підготовки є структурним підрозділом Миколаївського національного університету імені Сухомлинського і готує студентів за такими напрямками, як бойове забезпечення механізованих підрозділів, бойове забезпечення аеромобільних, високомобільних підрозділів, а також має на собі таку відповідальність готувати майбутніх вчителів з предмету захисту вітчизни. Угу. Це єдина кафедра, яка готує за цією направленістю. Тобто кафедра не тільки вчителів готує, але й спеціалістів, але й майбутніх, да, з цих спеціальностей. Так. І в майбутньому вони є і мають бажання проходити військову службу на офіцерських посадах. Вони отримують офіцерську посаду, коли закінчують кафедру? Офіцерську посаду молодший лейтенант. Угу. Взагалі історія кафедри, коротко введіть нас в курс справи. Кафедра військової підготовки існує вже 35 років. Багато молодих спеціалістів вийшли з цієї кафедри. Займають посади і в міністерствах освіти, і військових направленостей, так то в СБУ, в МВД. І також велика кількість наших студентів працює в школах нашої Миколаївської області. А це фахівці готуються якось за направленням для шкіл Миколаївщини, чи так випадково, якось хаотично виходить? Факультет фізичної культури і спорту, який також є структурним підрозділом Миколаївського національного університету, має при собі три кафедри. І спеціальність фізична культура та допризовна підготовка, і навіть зараз захист вітчизни, це є направленість. Ми маємо дві групи, які випускаємо майбутніх вчителів. Якось змінилась робота кафедри з огляду на події останніх років в Україні? Змінилося в тому напрямку, що найчастіше і впевненіше стали наші студенти відпрацьовувати практичні навички зі стрільби. Кожен рік літом ми проводимо збори, які передбачають і вбачають практичні навички наших студентів з володіння зброєю та практичними навичками з різних направлень – тактика, вогнева, цивільний захист та інше. Матеріальне забезпечення кафедри, наскільки ви можете забезпечити практичні заняття? На сьогоднішній день на кафедрі існує близько 400 студентів, які мають на собі ось ці два направлення, і захист вітчизни, і по офіцерам запасу. І, в принципі, на сьогодні, думаю, що у нас матеріальна база на високому рівні, але хотілося б, щоб іноді якусь частину відводилася на практичні дії володіння БТРами, водіння БТРів та парашутно-десантної підготовки. А у вас є якийсь зв'язок з частинами, які знаходяться в Миколаєві, в Миколаївській області? Адже це ті частини фахівців, їх напрямку ви готуєте фактично. Так, да, це 79-та аеромобільна бригада,
кожен рік, і вже це около 20 лет, 20 лет ми вже співпрацюємо з цією бригадою. І там на основі її проводимо ці збори, практичні дії. Да. Мені хотілося б зупинитися на науковій більш роботі, тому що я відповідаю більш за наукову роботу кафедри. І розповісти, що ми чим займається кафедра з науковою діяльністю. Ну, отже. Да. І, на сьогодні кафедра військової підготовки співпрацює з Інститутом проблем виховання Національної академії педнаук, де професор Бех має на собі таку відповідальність відпрацьовувати дослідницьку роботу по військово-патріотичному вихованні. І на нашу кафедру випала така доля, що ми будемо досліджувати цю тему біля 4 років. Угу. Наша кафедра розподілилася... Працювати над цією темою. Да, да, працювати над цією темою. І наша кафедра розподілилась на два таких моменти. Це буде... Одна частина професорського викладацького складу буде працювати над системою військово-патріотичного виховання в освітньо-виховному просторі. Інша частина професорського викладацького складу буде працювати над формуванням патріотичної особистості майбутнього вчителя з предмету захисту вітчизни. І вже так сталося, що один раз на 2 роки безперечно, кафедра військової підготовки приймає участь у всеукраїнських конференціях на цю тематику. Угу. І що це за конференції? Конференції просто... Конференції для студентської та учнівської молоді з військово-патріотичного виховання та стратегія їх дій в подальшому. І кінцевим результатом нашої наукової роботи, я думаю, це буде впровадження нових форм та методів з військово-патріотичного виховання, відпрацювати модель військово-патріотичного виховання і потім впровадити ці навички, ці знання і в інші і вищі навчальні заклади. Тому що десь около 5 років ми впроваджуємо навчальний процес в школи, в середні заклади освіти, а за вищі навчальні заклади це є ще питання. Тому розкриваємо це дослідження. От ви як науковець, як людина працює з тими, хто буде навчати наших дітей. Як ви вбачаєте, як ви бачите, яким має бути це виховання, яким має бути це навчання з предмету захисту вітчизни? Розумієте, на сьогодні мета військово-патріотичного виховання – це готовність до віддання свого життя, віддання своєї сили, здоров'я заради батьківщини. Ця робота не повинна бути формальною. Стало очевидним, що вербальні методи, які практикувалися десь вже 24 роки, такі як навіювання, переконання студентів в тому чи іншому аспекті, правильно чи це неправильно це робиться, пропонування готових рецептів не спрацьовує. Доцільно проводити діяльнісний чинник. Тобто краще і в майбутньому подальшому діяльності практично це все виконувати студентами. Це волонтерська діяльність чи інші направлення. Тобто не теоретично їх готувати, от так це потрібно зробити, а іменно практично, щоб студенти бачили це все і приймали в цьому активну участь от в такому направленні. Практично проводили ці Ну, звісно, що не можна людині сказати, ти повинен любити батьківщину, і він одразу почне її любити. Так? Тому проходять заходи на патріотичне виховання на кафедрі військової підготовки. Кожну неділю якісь заходи. Наш є заступник завідувача кафедри з виховної роботи, який планує цей процес, планує ці заходи, є план кафедри військової підготовки, і там ось це проводиться. Ну, ці заходи вони також не повинні бути заради галочки. Вони мають кожен свою мету, і кожен цей захід має свої мети досягти. Ви можете для прикладу назвати хоча б декілька заходів, які там проходили або проходитимуть, і яким чином беруть участь в них студенти, наприклад, ваші? Ну, наприклад, організовується
наводиться порядок на міському некрополі. По-друге, це походи по місцям бойової слави. Студенти проходять це 5 днів, вони вибувають на Кімбурську косу і проходять по місцям бойової слави і практично вшановують пам'ять тих загиблих воїнів, які полягли за батьківщину. Як зараз ви тримаєте зв'язок, знову ж таки, з тими хлопцями, які щойно повернулися, можливо, з АТО або перебувають в АТО? В основному це лягає на плечі полковника Василенка, який займається виховною роботою. Але ось нещодавно, позавчора, наш випускник і наш викладач кафедри військової підготовки капітан Ромась, який зараз знаходиться в зоні АТО, ми з ним спілкуємось, підтримує зв'язок, мобільний зв'язок. Іноді це не виходить, тому що є свої нюанси. І вшановуємо, приходять до нас на кафедру, на університет, і вшановуємо їх, як на різних святах, приглашаємо в гості і проводимо для них урочисті заходи разом з університетом Сухолинського. Чи можете ви впевнено сказати, що, наприклад, всі 100%, хто навчається на вашій кафедрі, в майбутньому морально хоча б вже готові виконати свій обов'язок перед батьківщиною? Думаю, що так. Чому це я так кажу? Тому що вже на сьогодні біля 30 випускників вже мають якісь певні напрямки і знаходяться в зоні АТО без мобілізації, а за своїм бажанням захищають батьківщину. І не мають, в принципі, не мають бажання звідти повертатися, тому що там і виховуються, мені здається, виховуються почуття патріотизму, тому що не хочуть кидати своїх товаришів, з якими вони воювали деякий період часу. Тому патріотизм, воно, думаю, там більше на передовій організовується, і почуття патріотизму там проявляється, да. А, до речі, хотілося б спитати, патріотизм, якщо не визначеними науковими, там, словниковими, що особисто для вас патріотизм? Патріотизм на сьогодні для мене це, напевне, готовність та емоційна прив'язаність до батьківщини. І в майбутньому, якщо це на сьогодні вже потрібно, захищати батьківщину, і тримаючи зброю в руках, і от думаю, ось так. Та морально-етична сукупність. Скажіть, будь ласка, а особи жіночої стадії навчаються на вашій кафедрі? На сьогоднішній день вже десь біля 80 чоловік дівчат. У нас дівчата, да. І ми плануємо розвернути ще спеціальність, яка сьогодні ще поки що на низькому рівні, соціальна психологія. Uh-huh. Ось. І біля 20 чоловік дівчат нас вчаться на спеціальності захист вітчизни, а 60 чоловік отримують офіцерські звання і проходять службу за програмою офіцеру запасу. І їм дуже це подобається, тому, будь ласка, приходьте і отримуйте практичні навички, якщо це їм бажано. І ось так от, да. До речі, наскільки ви тримаєте зв'язок з навчальними закладами загальноосвітніми, щоб потім залучати на свою кафедру майбутніх студентів? У нас проводиться профорційна робота. Викладачі, професорсько-викладацький склад предметно-медичної комісії номер 2, вона відпрацьовує ці питання по загальноосвітнім школам, по всім школам Миколаївської області. Що стосується предметно-медичної комісії, яка підлягає під підготовку офіцера запасу, вони проводять професійну роботу з закладами, тобто роки 4 назад
не мали право кафедри військової підготовки брати до себе студентів, які бажано хочуть отримати офіцерське звання, молодший лейтенант. А ось спустя 2 года уже разрешили набирать всех студентов, которые имеют желание к нам на военную кафедру с любого университета. Тобто будь-який університет, він може навчатися в іншому університеті, Так, але закінчувати у вас військову. закінчувати другий рік навчання і приходить до нас поступати. Потім вони вчаться у нас 2 роки. За 2 роки вони отримують офіцерське звання молодший лейтенант. І отримавши диплом в своєму університеті, вони отримують військове звання, пройшовши військові збори. Тобто це одночасно йде Одночасно, навчання. так. І в Вони тому. приходять до нас один раз в неділю. На тиждень Так, один так. раз приходять. А скажіть, є якісь особливі вимоги до студентів, до абітурієнтів, які хочуть прийти на вашу кафедру? Умова тільки одна – це пройти медичну комісію. Пройди медичну комісію, що це її чоловік чи жінка, вона здорова. І в принципі, Це та сама медична комісія за тим принципом, коли проходять медичну комісію перед армією, чи як? така сама медична комісія, які проходять в райвійськоматах. Да. З такими самими Якщо вимогами. здоров'я підлягає до цього, то можна до нас вчитися. Але полковник Бахтін він каже, що після першого року навчання не повинно бути трійок. Тобто вчитися повинно бути і добре, на добрі та відмінні оцінки, тому що відчисляють студентів, які прийшли к нам на кафедру просто відсидіться. Відбувати час, Так, так би так, мовити. так. Тобто, якщо вже готуватися до захисту вітчизни, то тільки на відмінно, так? Тому що Ті ж требування поганих оцінок не може бути при виконанні свого обов'язку перед батьківщиною. обов'язково, да. Тобто, у вас дуже все строго і строго до навчання. В этом направлении я думаю, что не строго, а должно быть понятно всем, что человек берет в руки оружие и идет защищать свою країну, батьківщину, і це не повинно бути якось так без знань та вмінь. Скажіть, будь ласка, та наукова робота, яка у вас проводиться, ще хочу до неї повернутися, адже ви науковці, які працюєте в кабінетах університету, так, у вас є багаж знань, у вас є якісь вже вміння, навички і бачення того, як ви хочете це бачити в майбутньому. Але наскільки ваші, наприклад, методи роботи з учнями середньої школи будуть відпрацьовані саме на середній школі? Тобто, випадково, наприклад, ви придумаєте якийсь метод роботи, а він не буде дієвим з учнями, адже сучасна молодь, особливо шкільна молодь, вона дуже така енергійна, вона вимагає дуже великої уваги, концентрації, дуже важко, верніше, сконцентрувати їх увагу на чомусь. І щоб їм це стало цікаво, вчителям повинно прикласти дуже багато зусиль. Як ви над цим працюєте? На сьогоднішній день, щоб це зрозуміти, я, маючи науковий ступінь та звання, працюю ще в школі. Так, в 44-й школі Корабельного району, мікрорайон Кульбакіне. І щоб ближче бути до дітей, зрозуміти їх повадки вже з раннього періоду, я працюю там. Тобто Щоб та наукова, зрозуміти, ви працюєте там, щоб вже розуміти що їм на потрібно в рівні цьому, да, науковця, так, так? в цьому в цієї направленості. Чому? Тому що зараз в школі є дуже прекрасний вид діяльності, форма як гурткова робота. Гурткова робота з різних направлень. Наприклад, на сьогодні в школах є такий гурток, як «Захисники вітчизни» називається, і «Джура». «Джура» для сьомих, дев'ятих класів, а захисники вітчизни – це 9 і 11 класи. І Наскільки він готуються. популярний серед старшокласників? Наскільки вони охоче йдуть займатися у ці гуртки? Що стосується моєї школи, то
Всего лишь один чоловік не ходить ко мені на гурток. Чому? Тому що по, тому що по не боїться вас. Ні. Здоров'я не дозволяє. Ага. Да, у неї, тобто цього чоловіка дівчата заохоче йдуть і їм дуже подобається, коли я кажу, що у нас сьогодні стрільба. І вони розпочинають все. Ми перші. Справжня ми перші, стрільба? Да. Справжня стрільба з пневматичної гвинтівки. Є для цього умови? І... Так, є тир, в якому проводяться ці практичні стрільби. А чим ще, крім стрільби, можна їх туди привабити? Я звиняюсь, і впровадження в такий процес, що 11-класників вже вчать 7-класників і видають їм практичні навички. Оце, оцей комплекс цих заходів, що вони друг другу допомагають, їм подобається. Да, в принципі, це дуже хороша методика. Дівчата тому, що... вчать хлопчиків з 7-го класу. Навчишся тоді добре, коли навчиш когось іншого, так? Так? Іноді можна під час процесу навчання когось більше зрозуміти, чим коли навчаєшся сам. Тому ці методики впровадження, ми... діло в тому, що специфічне, тут треба відокремити загальноосвітню школу і вищий навчальний заклад. Так. Так. Тому що в школах ще є авторитет батьків, і вже він десь ховається, якщо вони вже вчаться в університеті. І тут треба інші підходи, інші форми та методи. Але все одно цей зв'язок має триматися 100%. Між школою та університетом. 100%. Думаю, а чи є серед ваших сьогоднішніх учнів в школі, бажаючи продовжити навчання у вас у виші, наприклад? З моєї школи це вже 4 чоловіки, які бажають випускники, які бажають закінчити кафедру військової підготовки і в подальшому присвятити своє життя служінню Збройних сил України та Батьківщині. Що стосується інших загальноосвітніх навчальних закладів, у нас є звіт, у нас є профорієнційна робота. Наші студенти, які ходять на педагогічну практику, вони бувають там, тобто остання педагогічна практика показала, наші студенти були там 5 місяців, 5 неділь, і показала, що ми проводимо професійну роботу, і там вже у нас біля 40 учнів, які бажають у нас вчитися. Але це касається всієї Миколаївської області, не тільки міста Миколаєва. А взагалі, як з вчителями захисту вітчизни на Миколаївщині, особливо, що стосується сільських шкіл? Хотілося б, щоб наші випускники, які отримали ці знання і спеціальність, спеціалізацію захисту вітчизни, працювали в цих школах. Чому 25% це робить, тому що молоде покоління, зарплата маленька, тому вони неохоче йдуть. Але бажання є, але неохоче. Чому? Тому що треба молода жінка. Реалії. Да, реалії, да, дивляться на реалії, і що зарплата дуже маленька. Тільки за цього. А є якісь принципи заохочення для того, щоб молодий спеціаліст... Зрозуміло, що це не від вас залежить, але чи існує, наприклад, почути про Миколаївщину в Миколаєві, в Миколаївській області, є такі, наприклад, сільради чи районні ради, які якось заохочують молодих спеціалістів, щоб вони прийшли до них працювати? З цим складно. Я на це не можу відповісти, тому що... Вам це невідомо. Так, да, мені це невідомо. Тому що, наприклад, я знаю, що там років 7 тому молодих спеціалістів-медиків заманювали в село, так, тим, що давали житло, наприклад, або забезпечували якимось доплатою до тої ставки, яка дає держава. На сьогодні це навіть тільки формальність. Формальність, да, яку неможливо такого виконати. Нема, да, такого нема. Ну і наостанок хотілося б від вас почути, що як і викладач, і учитель, той, хто навчає наших майбутніх захисників, що б ви хотіли в цей день побажати? Ну, хочеться поздравити всіх військовослужбовців та жінок з цим святом, з 25-річчю Збройних сил України. І для тих, хто не байдужий до свого подальшого життя, хто має власні думки, енергію, хочу побажати здоров'я та наснаги. Жінкам хочу побажати терпіння. Дякую.
Дякую вам, що сьогодні були з нами. І всім нашим глядачам нагадую, що сьогодні в нас в студії був Лелека Віталій Миколаєвич, доцент, кандидат педагогічних наук, заступник завідувача кафедри військової підготовки з наукової роботи університету імені Сухомлинського. Дякую вам, що залишалися з нами. До побачення, до нових зустрічей.